така цікава маленька запальничка для молодих кобіт. Якщо все затемнено глухо, то ще цікавіший варіант. 1,5 бензинка на автоматі, 10-й рік, до речі, на автоматі, 10-й рік, 8500. Так, ціна не халявна, але це є автомат. Холодно дворі. На автоматі вона. Досить гарний салончик. Так, теж корби задні. Руління, але кермо рідненьке. До речі, пробіг може бути, бо тут досить слабеньке. Досить слабеньке кермо. І пробіг 200 тисяч, на них досить гарно видно. Дуже в гарному стані він. Я думаю, що від крилами центральний замок працює, слава Богу. Йдемо далі. Вона має люк. От ви оцініть управління. Таке відчуття, що маленьке DVD. І досить в гарному стані. Оцініть стан ручки. Я думаю, що хороше авто на автоматі повинно коштувати грошенята. Я розумію, що ви скажете, що в Європі автомобілі по 2-3 тисячі євро, але оцініть, що хороше живе авто у Європі коштує 4, 5, 6 і далі. Халяви не буває на такі автомобілі. Йдемо далі. Peugeot Partner. Берліну тільки що показував вам. Пізніше наберіть мене на телефоні номер у шапці профілю. Підписуйтесь і все побачите самі. Поглядаємо ми. Пізніше я зроблю скрін трансляції. І повторно ще раз закину, ви зможете передивитися при бажанні, якщо хочете. Так, у нас туранчик. 1,6 дизеляка, 277, заявленого пробігу, механік 11300. Я так зрозумів, що вона вже досить давно стоїть. Просто кажу, акумулятор, хлопці скинули клемму, відкрили з ключа. Без перефарбувань, кажуть, ну потрібно дивитися, звичайно. Два комплекти коліс. Так, до речі, досить в гарному стані. Кермо досить гарненьке, ручка гарна, в принципі, підігрів усі дух, немає, хотілося б. А так, в принципі, він в гарному стані. Є багато прихильників, моїх підписників не буду відкривати, тому що там зараз є акумулятор знятий. Центральний не працює, бо акумулятор знятий. Ось в такому стані Туран, на закарпатських номерах. Я так зрозумів, що хтось залишив своє авто, взяв новіше. З доплатою, до речі, я так зрозумів, що у хлопчини є можливість. Так, тобто доплачуєте своє, залишаєте і забираєте нове авто. Так, вони працюють по таких обмінах. До речі, пиріжки. Це в нас електрик. Електрик. Повний електрик. Кінгуру. У нас 15 тисяч, запас ходу 240. Так, скільки ж тут батарея стоїть, якщо тут запас ходу 240? Можливо, тут більше батарея? З Норвегії, свіжа з Норвегії. Це такий досить бізнес-варіант для тих, хто возить вантажі чи людей, але на відстань відповідно, тут трішки бачу, телефон лежав, підцарапали, а так відстані, якщо дійсно він 200 виїжджає, то цікавий варіант. Досить в гарному стані він, сідухи гарнесенькі, багажний відсік я вам зараз покажу окремо, до речі, на автоматі. Точніше, на редукторі. Йдемо далі. Покажу вам багажний відсік. Він подовжений. Дійсно цікаве кінгуру. А ну, народ, оцініть. Я думаю, що сюди можна завантажити не одну п'ятірку мішків із цементом. Я думаю, що ви будете зі мною згідні. Тут десь приблизно відстань 1,20 м. Щоб ви розуміли, як виглядає багажний відсік. Гарний оранжевий колір. Цікавий. Цікавий. І в кінці на закусочку у нас Superb. Старіший, зараз ми подивимося. Тігуан. Там тігуанів цілий ряд народ був. Там відео я закину через години дві. Побачите, там тігуанів є цілий мільйон. Ці будете дивитися. Ну, звичайно, що всі автомобілі, кажу, потрібно перевіряти. Так, розвертаємось. 1,8 самозвісний двигун. 8300. Ціна Superb. Так, народ, ну що, ми дійшли до кінця, ось така площадка, ходимо по рядах, ціни я вам показав, ще раз вам покажу старого короча за двушку, бо ви шукаєте, пізніше питаєте мене, чи можна щось до три купити. Приблизно 2-3 ціна ось в такому стані. Халяви не буває, самі розумієте, це і корита за трьошку. Ланусь сенсів ви не хочете, бо це не пасує, а іномарку за такі гроші ви не купите, потрібно мати там 4, 4, 5, 6. Халяви не буває, або якщо візьмете старе корито 2000 року з пробігом 700 тисяч, скручено на 200, бо ви тільки до 200 шукаєте.